Генсек Ради Європи вперше заговорив про можливість виключення Росії з цього органу. Такі санкції проти РФ можуть запровадити за несплату членських внесків. Про це Турбьорн Ягланд заявив під час дебатів щойно щодо майбутнього Ради Європи. Росія вже понад рік не платить внески. Тож, відповідно до статуту, такого члена необхідно вивести зі складу, заявив Ягланд. Офіційно слово свою позицію він пообіцяв представити на зустрічі Комітету міністрів Ради Європи наприкінці тижня. Ферунс Алізенткайн, Свайфельда, Свірдя, Батірянкайн.